понеділок, 25 березня. Деталі на 34-му каналі. У студії Лейла Басова. Аварія у Слобожанському уранці на перехресті вулиць Василя Сухомлинського та Поштово зіштовхнулись лоцман та ДЕО. Легковик не пропустив автобус на головній дорозі і той протаранив авто. Від удару водія ДЕО затиснуло у салоні. Чоловіка із травмою голови забрала швидка. Пасажири автобуса не постраждали. Просиділа у колодязі 3 доби. 65-річна жінка вийшла на обідню перерву і провалилась у відкритий колектор. Сталося це у п'ятницю. Знайшов її пошуковий собака. На місце викликали рятувальники. Вони дістали стареньку і передали медикам швидкої. Постраждали у лікарні. Загрози життю немає. Служба порятунку хоче подякувати як волонтерам, рідним, які залучились до пошуку, які тривали майже 3 доби, і жінці за волю до життя, яка пробула без води та їжі 3 доби. Це унікальний випадок. Неповнолітні заробітки. У Дніпрі поліція затримала 16-річного хлопця, який описував місто рекламою наркотиків. Порушника правоохоронці помітили випадково, коли патрулювали проспект Поля. Фасади будівель хлопець розфарбовував трафаретом. Побачивши поліцію, пустився на втік, однак його наздогнали. Пояснив, що наносив на стіни будинку за допомогою трафарету електронні адреси сайтів розповсюдження наркотичних речовин. За таку рекламу хлопцю пообіцяли 15 гривень за один надпис. Кандидати в президенти продовжують передвиборні тури містами України. Що пропонують виборцям, дивіться у нашому політичному дайджесті. Підвищення зарплат і пенсій збільшить купівельну спроможність українців і в підсумку допоможе зростанню економіки, впевнений Олег Ляшко. Він на Київщині розповів, якщо покращиться добробут українців, вони справніше платитимуть за комунальні послуги. Нині ж ледь зводять кінці з кінцями. Скільки за день у вас людей купило яблук? Смотря як коли. Ну от сьогодні скільки? Сьогодні душ 20. Чому так мало? 200 людей. Людей грошей нема. Скільки ви сьогодні платите за комуналку? Так, значить, дивіться, отоплення нараховано 2700, обслуговування Семенюк Ксенія Володимирівна 122, ітого 3000 гривень треба заплатити Ксенії Володимирівні за комуналку. Ксенія, яка у вас пенсія? 1500. От скажіть мені, як людині при 1500 пенсії 3000 заплатити за комуналку? І розказують, от вішають лапшу на вуха нам, що всіх забезпечили. Якщо не заплатять, тут же відключать газ, виселять із квартири і заберуть квартиру. Тому я йду в президенти, щоб припинити оцей грабіж. Позаблоковий статус України – єдиний шлях до закінчення війни на Сході. Закріпити такі зміни в Конституції пропонує Олександр Вілкул. Визначитися, каже, треба на всенародному референдумі. Питання миру обговорив із виборцями на Луганщині. Попри негоду на зустрічі з кандидатом прийшло зо 2000 людей, опозиціонер наголошує, має чіткий план дій, як забезпечити мир та гідні умови для життя українців. Я обов'язково став президентом. Вынесу на референдум новый проект Конституции. И в Конституции обязательно будет внеблоковый, нейтральный статус нашей страны. Потому что это единственный возможный путь и единственный возможный компромисс, как остановить войну. Нам необходимо восстановить наши экономические позиции. Какая разница, мы производим товар, мы производим его на юг, на север, на запад или на восток. Если приходят деньги, и мы платим достойную заработную плату нашим трудящимся, кормим наши семьи и создаем будущее нашим детям. Підтримка літніх людей – одне з пріоритетних завдань влади, вважає Петро Порошенко. Каже, українці, які багато працювали, проте мали низьку зарплату, зараз отримують мінімальні пенсії. Та держава про них не забуває, запровадила компенсації. Станом на 23 березня 95% пенсіонерів по країні, які отримують мінімальну пенсію, отримали суму компенсації. За 2 місяці вона складе 2410 гривень кожному, 1205 зараз, в березні, і 1205 в квітні. І будемо намагатися це робити постійно. Підтримка тим, хто отримує мінімальну пенсію. На Буковині таких
54 тисячі осіб. З них 51,5 ці пенсії вже отримала. Решта буде зроблена в понеділок. Оксана Марченко, Анна Бондаренко. Деталі. Повернути Крим після домовленості з новим президентом Росії сподівається Володимир Зеленський. Журналісти каналу «Україна» взяли ексклюзивне інтерв'ю у кандидата в президенти. Кого бачить очільником країни-агресора та з ким домовляється про мільярдні інвестиції? Дивіться далі. Володимире, вітаю. Я вам дякую, що погодилися відповісти на наші запитання. Шоумен Максим Галкін сказав, що хотів би зустрітися з вами і з Гаріком Мартіросяном. Його цитата «в верхах». Чув. Прочитав цю заяву Максима Галкіна. Спочатку ми тут снесемо нашу стару власть, в хорошому смислі, тільки по закону сносимо. А можемо потім, пожалуйста, відправити Максима, чому ні? Може бути, він буде президентом Росії. Поміняємо і цього президента, і скоріше повернемо Крим. Представник якої професії не став би президентом? Сильна, багата країна неможлива без інвестицій. Як, чим зацікавити іноземного інвестора, щоб він вкладав гроші в Україну? А вы знаете, честно говоря, смена власти – это первый шаг. У меня сегодня была встреча, это правда. Не буду говорить с руководителями какой очень большой, скажем так, восточной страны. И они сегодня, еще нет результата выборов, они говорят, мы же говорим откровенно с вами, да? Вот сегодня мне эти люди говорят следующее. Вы знаете, мы не готовы вкладывать в сегодняшний политический истеблишмент Украины ни копейки. Но мы носимся со сделкой в размере до 10 миллиардов долларов. Инвестировать в Украину мы хотим. Это же создание рабочих мест. Это огромные суммы, понимаете? Но они не готовы. Почему? Потому что на каждом отрезке пути везде договорники. Их прежде всего сразу спрашивают, скажем так, высокопоставленные чиновники наши. А где мы там? А что мы в этом? А что мы с этого заробим? Вот. Поэтому я думаю, что инвестиции – это прежде всего смена власти, смена руководства страны, нормальный инвестиционный климат. Дать по рукам всем правоохранительным органам, чтобы они не лезли в экономику, не лезли и не давили на бизнес вообще. Самое главное, чтобы наши правоохранительные органы, различные комиссии, различные инстанции, санстанции, да будь-яки чиновники, не лезли к бизнесу вообще. Просто не давили на них. Є спеціальний окремий орган, пусть він смотрить за економікою. Вот і все. Східна чи близько-східна країна? Не скажу, не можу, бо взяли слово. Я людина слова. Тим часом Юлія Тимошенко переконує, знає, як інтегрувати Донбас у європейську Україну після повернення його під контроль. Знає також, як уже зараз допомогти переселенцям. Ексклюзивна розмова кореспондентів каналу «Україна» з кандидаткою далі. Юлія Володимирівна, вітаю вас. Ви підписали зобов'язання, а отже пообіцяли досягти миру на сході України. Як збираєтеся це робити? Довіра у людей до політиків дуже низька. І такий документ говорить про те, що я готова відповідати за кожну літеру, за кожен пункт, за кожну цифру, яка є в цьому зобов'язанні. Досягнення миру в Україні, повернення Донбасу і Криму – це достатньо важкий процес. Але на Донбасі мир буде встановлений, на мій погляд, достатньо динамічно. А Крим доведеться трохи почекати. Але і Крим, і Донбас будуть знову в межах кордонів України. Вже недовго залишилось чекати. У нас все з вами вийде. І все буде добре. Я відвідала Донецьку і Луганську області. Я заїхала і до переселенців. Я подивилася, як вони живуть. В яких умовах. Дві родини я відвідала, і я була просто в шоці. З маленькими дітками, з дітками-інвалідами, в непридатних для життя умовах. Вони бідні, поїхали, коли почалася вся ця історія, вони поїхали в літньому одязі, без нічого. І вони бігли не по світах, вони приїхали до себе, додому, в Україну. Розумієте, це говорить про те, що і там, на Донбасі, залишилися наші українці. І так, як кинуті зараз на призволяще наші переселенці, і держава практично їх викреслила з життя, так само кинуті і там наші українці на окупованих територіях. Я не допущу цього ніколи. Ми зробимо все і так само на окупованих територіях. Ми дамо людям і пенсії, і відчуття того, що країна їх не кинула в такий тяжкий момент.
І це всі новини у випуску. Більше на сайті 34UA. Залишайтесь деталями. Юні комп'ютерні генії на одному з найсучасніших металургійних підприємств України. Завод «Інтерпайп» відвідали учасники Всеукраїнської олімпіади з інформаційних технологій. Ну, компанія велика, мене насправді здивував тут дизайн, він сучасний, в ньому відчувається, що компанія йде в ногу з часом. 90 хлопців та дівчат з усіх куточків країни – від Ужгорода до Бердянська. Передусім дітей знайомлять із обладнанням для мехатроніки. Ці роботи – портативні копії заводських верстатів. На таких промислову автоматику наразі вивчають учасники освітнього проєкту «Інтерпайп Мехатронік Лаб». А для юних комп'ютерників це можливо.